Більше як чверть сотні разів лише впродовж останньої доби українські антитерористичні підрозділи вступали у збройні зіткнення з бойовиками. Наступ. Українські регулярні підрозділи вели відразу по чотирьох напрямках – на Донецьк, Луганськ, Алчевськ, Стаханів та Торез-Сніжне. У РНБО запевняють, що терористи зазнали суттєвих втрат і в живій силі, і в техніці. Натомість конкретних цифр не називає ніхто. Найзапекліші бої впродовж доби тривають у районі Іловайська та його передмісті селищі Зелене. Із передової АТО, що тепер проходить за 30 кілометрів від Донецька, Григорій Жигалов. Новий блокпост українські військові облаштували безпосередньо біля фронту. Звідси до Донецька рукою подати, і Макіївка під боком. Можна сказати, ми знаходимося на верхівці такого клину, а навкруги позиції бойовиків. Зараз тут затища, але щоранку та щовечора починаються обстріли. Атаки наполегливі, бо нові позиції відсікають Горлівку. Місто поки що в руках бойовиків, але ризикує опинитися в оточенні. Цей регіон вже відрізаний від російського кордону, а значить від постачання. Тому сепаратисти відчайдушно полюють на паливо та боєприпаси. Они охотятся на все. На людей, на топливо. Вообще, на наших солдат очень крепко охотятся. За кілька днів хлопці пережили вже 4 атаки градом. Обстріли з мінометів, кулеметів та снайперських гвинтівок навіть не рахують. Найстрашніше, коли чути залп граду. Часу, щоб врятуватися, 15 секунд. Вистріли. Такі вистріли проносяться. Как бы вам так объяснить, слышно, я как первый раз услышал, я упал первый выстрел, я сразу бегу в окоп, потому что, ну, по первому выстрелу успеваешь только среагировать. Під час першої атаки встигли не тільки зреагувати, але й врятувати продавчиню кіоску. Каже, коли почався обстріл градом, жінка навіть не збагнула, що до чого. Чесно сказати, я навіть не встигла спугатися, тому що мене ребята забрали бусінка з магазину, і ми сиділи там от в окопах. Поява тут українського блокпосту стала несподіванкою для бойовиків. Ось це автомобіль сепаратистів, що на великій швидкості намагався проскочити у Донецьк. У багажнику небезпечний вантаж. Михайло Шуфутинський, стартові пакети мобільного зв'язку, псалтир. Дивне поєднання, що в цьому автомобілі було 20 кілограмів вибухівки. Бойовики намагалися прорватися через український блокпост і відкрили вогонь по наших військових. Зараз українські військові ведуть наступи одразу на 4 напрямках. Один з ударів – на Донецьк. Звідси до його околиць менше 10 кілометрів. Але й звільнені території поки що залишаються небезпечними. Очевидці кажуть, в рядах бойовиків назріває паніка. Одні масово дезертують, інші причаїлися під виглядом місцевих. Ми оце йдемо в порядок, бо це велика якби роль не грає. Тому що все, що ми проходимо, ми йдемо, ну, жива та сила стається ззаді. Вони присіли, взяли граблі в руки, там, сапки, там, коси. Зараз вони сільські жителі. Через 3 дні вони будуть сепаратисти опять. З Донеччини Григорій Жигалов, Володимир Сетюк та Ігор Камінський. Спецкор 2+2.